Добрий день, хлопці, що це ви робите? Охороняємо пост, охороняємо територію. Охороняємо територію. Що, перевіряєте всіх? Так, ну, некоторі не останавливаються, а я їх не роблю. Ага, молодці. І що, щось вже виявили? Ну, що, не всі люди зупиняються. Один сказав паляниця, коли ми спитали документи. А на щось збираєте чи ні, що у вас? Стобло? Ні, просто охороняємо свій рідний район. Як тероборона, так? Да? Так. Да. Понятненько. Це у нас Шевченківський район Нівки, так? Да? Нівки. Все, молодці тоді. Слава Україні! Героям!